чи існують у нас чесні чиновники? Є декотрі. Вибирати їх треба. Думаю, що є. Думаю, що бувають. Ну, небагато. Десь сидять, точно, що є. Просто нема тої системи, щоб вони ся вказали. Майже ні. А чому ви так думаєте? Та вони всі нечесні. Напевно, є. А чи ви таких зустрічали на своєму житті? Доля всякі. Є. Чи ви таких зустрічали? Так. От як можливо побороти корупцію, на вашу думку? Чи допоможе цьому люстраційний процес? Чуєте, то дуже тяжко. Воно було, є і буде. Наскільки дивлюся телебачення, уважно дивлюся за новинами. Думаю, що буде все добре. Поможе. Я щось оптимістно надіюся на краще. Думаю, що допоможе. Все буде залежати від того судді, хто. Люстраційний процес не поборить. Це залежить від загальноосвітнього рівня людини і від рівня самої нації. Треба показувати процес європейських стандартів, які є. Щоб наші чиновники вчилися, розумієте, бо інколи таке, вони витворяють свинство, що соромно дивитися. Він не зможе, але хоч чуть-чуть подвине.